23-й президент США Гаррі Трумен казав, що коли ваш сусід втрачає роботу, це спад, а коли роботу втрачаєте ви, це криза. Мабуть, містер Трумен забув передбачити ще один економічний фактор, про який нам невідомо, адже українці вже пережили і спад, і кризу. Безробіття – так звучить тема програми «Апостеріорі». Вітаю! Після лютневої революції 1917 року в СРСР було закрито 568 промислових підприємств. Це призвело до масового безробіття. Радянський уряд своїми першими декретами про працю задовільнив всі соціалістичні вимоги робітників. Безробіття у великих містах поступово розсмоктувалося. Цьому сприяли деяке пожвавлення справ у промисловості, будівництві та сільгоспроботах. Традиційно залучали додаткову робочу силу. Вже через місяць після жовтневого революційного перевороту в Росії, коли країну охопила фінансова та продовольча криза, безробіття стало набирати оберців, Володимир Ленін задіяв всі можливі механізми для запобігання зростання кількості безробітних. Протягом 2 місяців уряд прийняв 6 нормативно-правових актів щодо захисту трудящих, серед яких і страхування на випадок безробіття. Однак цим документом влада не обмежилася, і проблему безробіття швидкими темпами стала вирішувати створенням нових робочих місць. Железные дороги расстроены. Надо восстановить транспорт. Тогда мы подвезем на фабрики хлеб, уголь и нефть. Тогда мы подвезем соль. Тогда начнется восстановление промышленности. Кончится голод фабрично-заводских и железнодорожных рабочих. Пусть же все рабочие и крестьяне берутся за дело восстановления транспорта, за работу самую упорную и самоотверженную. Все работы, необходимые для восстановления транспорта, должны выполняться с полным рвением, с революционной энергией, с беззаветной преданностью. Мы победили на фронте кровавой войны. Мы победим на фронте бескровном, на фронте труда. Вже до 1930 року безробіття в СРСР було офіційно ліквідовано. Громадяни із задоволенням і завзяттям йшли працювати на заводи, шахти, колгоспи і радгоспи. Тоді ще намагалися не тільки виконати норму поставленої роботи, а й прагнули до рекордів. У 1935 році навіть виник робітничий рух, що одержав назву «Стахановський». Названий ім'ям забійника шахти «Центральне Ірміно» Олексія Стаханова, який добув за зміну 102 тонни вугілля при нормі в 7 тонн, а кількома днями пізніше – 227 тонн. Стахановський рух заохочувався преміями і пропагандувався Всесоюзною комуністичною партією як новий етап соціалістичного змагання та форма підвищення продуктивності праці. До речі, в 30-х з'явився і специфічний радянський термін «дармоїдство». Дармоїдами стали називати тих, хто не хотів займатися суспільно-корисною працею на благо батьківщини. У 61-му році був прийнятий наказ про посилення боротьби з дармоїдством. Згідно з цим наказом, люди, які не працюють більше 4 місяців у році, потрапляли під кримінальну відповідальність. Ну, граждане, алкоголіки, тунеядці, хулігани, хто хоче поработати? Я! Подождіть. На сьогодні наряди. Піщаний кар'єр, 2 чоловіка. Я! Да подождіть ви! Огласіть весь список, пожалуйста. Значить так, цементний завод. Я! Погрузка угля. Я. Уборка конюшен. Я. Кроме того... Я. Да подождите вы, гражданин. На вас персональный наряд. На все 15 суток. Возьмите. Крім того, що в СРСР була чітко налагоджена система забезпечення кадрами державних підприємств, кожен громадянин мав право на працю, яке було і обов'язком. Трудящі не мали права працювати за сумісництвом на 2 і більше роботах, а на основному робочому місці дотримувалися трудової дисципліни. За постановою Ради міністрів СРСР про додаткові заходи щодо зміцнення трудової дисципліни, навіть за одноразову появу на роботі в нетверезому стані, робітник міг бути переведений на нижче оплачувану роботу, а службовець знижений на посаді на строк до 3 місяців. Адміністрація підприємства, установ та організацій мала право звільняти працівників за появу на роботі в нетверезому стані. У Радянському Союзі працювали всі. Дні немало красивих і разних, єсть і сміх, єсть і іскрінний дощ. На роботу йду, як на праздник, кожний день сам собою хорош.
Я вхожу в заводские ворота, и является песня ко мне. Все страдают, но наша работа, и никто не стоит в стороне. В незалежній Україні влада, зіткнувшись з новою системною кризою, теж почала вживати заходів зі стримування безробіття. 1 березня 1991 року депутати прийняли закон про зайнятість населення. Саме цей нормативний документ і покликаний був захистити громадян в делікатні періоди трудової біографії. Однак забезпечити роботою та ще й гідною зарплатнею влада не поспішала. На початку 90-х рівень безробіття в країні досяг майже 12%. У 96-му кількість громадян, які стояли на обліку в центрі зайнятості, підвищився до 20%. Це близько 12 мільйонів осіб. В Радянському Союзі безробіття було заборонено за рішенням Сталіна в 1930 році. Тарас Шевченко, доцент кафедри фінансів та кредита Запорізького національного університету. Вважалося, що це буде саме тим заходом, який буде всьому світу демонструвати успішність радянської моделі управління державою. Але це була стратегічна помилка влади тієї, тому що ринок передбачає ринок не лише товарів, грошей, ресурсів, а й ринок праці. І конкуренція повинна бути і за робоче місце, якщо воно добре обладнано і дає можливість багато заробити грошей. Сравнити дві моделі двох різних обществ. Разних економік, звісно, дуже складно. Віктор Сластьон, голова обласної ради профсоюзів. Совєтський Союз, всі ми прекрасно пам'ятаємо, на кожній прохідній списку требуемых професій, количество професій. Это количество, вернее, это система роботи кадрових служб, починаючи со школьників. Это підготовка молодих спеціалістів на производстві, в технічних училищах, в інститутах. Сьогоднішня система відрізняється в корні. Сьогодні служба зайнятості займається тільки оказанням допомоги. Навіть промисловне підприємство практично підготовить для себе молодого спеціаліста, іменно токаря, спеціаліста-станочника, не має права, тому що підготовка кадрів – це не його профіль діяльності. Для цього потрібна ліцензія. Отсюда і проблеми технічного навчання, трудоустройства молодежі, дефіцит кадрів. У нас мало хто, практично ніхто не піднімає, крім науковців. Ні народні депутати, ні уряд не розглядають питання ліквідації страшенної диспропорції між доходами. От якщо доходами багатих і бідних людей, якщо взяти, є така формула Джині, прізвище вченого. І от або доцільна шкала, береться 10 або 20% найбагатших людей, їх доходи за рік, і найбідніших. І середня арифметична більшої цієї групи багатших ділиться на меншу. Так от, ну, якщо брати Швецію, Норвегію, Фінляндію, там це співвідношення 3-4. Якщо взяти Сполучені Штати, це 6-7. У нас 30. В последние годы вы заметили, как резко сократилось именно количество рабочих мест. И те действия, которые сегодня предпринимаются с принятием новых законодательных актов, ну, к примеру, в предлагаемом проекте закона о занятости, если человек имеет подсобное хозяйство или он имеет земельный пай, считать его занятым, но человек не имеет постоянной заработной платы, не имеет трудовой книжки, перспективы получить в итоге своей трудовой деятельности пенсию. Это разные подходы, отсюда и выводы, что не все благополучно у нас в Украине с обеспечением занятости и работой в этом направлении.
Перехід до ринкової економіки супроводжується створенням і розвитком ринку праці і виникненням безробіття. Цей процес для кожної країни стає незнайомим. Навіть маючи можливості ознайомитися з досвідом інших країн, що вже пройшли шлях створення ринкової економіки, Україні довелося йти по дорозі до ринку методом власних проб і помилок. Звернемося до цифр та співставимо факти. За даними Держкомстату, станом на кінець 2010 року кількість зареєстрованих безробітних в Україні становила 564 тисячі осіб. Реальне загальне число безробітних в Україні становило більше 4,5 мільйонів осіб. Такі цифри у відповідь на офіційну статистику озвучують українські профспілки. Іншими словами, зайвими людьми на ринку праці в 2010-му виявилися 23% працездатного населення України. Проблема незайнятості населення – на жаль, уже хронічне захворювання українського державного організму. І, відповідно, як у будь-якої хвороби, і в цієї вже виникає маса ускладнень. Перше, що вже дає про себе знати – недоліки у пенсійному забезпеченні. Сьогодні люди похилого віку погано-бідно, але все-таки отримують пенсії завдяки діючій нині в Україні солідарній пенсійній системі. Якщо нічого не зміниться, з часом платити пенсію буде нема за що. На сьогоднішній день кожен платник податків годує більш ніж 5 непрацюючих. Причина – демографічні ситуації. Нація старіє. Центри зайнятості весь час незалежної України б'ють тривогу з приводу того, що на ринку користуються попитом ті професії, фахівців з яких готують мало. Надлишок юристів, економістів і брак висококваліфікованих робітників – токарів, будівельників, зварювальників. Період кризи після розпаду Союзу характеризувався тим, що без офіційної роботи залишалася інтелігенція та робітники, які тоді були змушені перекваліфікуватися в підприємців. Ринки кілька років поспіль в Україні були єдиною альтернативою біржі праці. Державні програми з боротьби з безробіттям довгі роки зводилися лише до виплат допомог, на які прожити було складно, але іншої альтернативи держава, на яку ми звикли сподіватися, не було. Після кількох провальних років для української економіки, коли вона буквально падала в прірву, її відродження не полегшило становище на ринку праці. Українці в кінці 90-х, початку 2000-х масово виїжджали на заробітки до Європи чи за океан, працюючи там і отримуючи можливість за кілька років придбати житло, паралельно допомагаючи сім'ям, які залишилися на батьківщині. За різними оцінками, за роки незалежності в пошуках роботи за кордон з України виїхало до 10 мільйонів осіб. У не менш складному становищі опинилися і молоді фахівці. Оволодівши, по суті, спеціальністю, яка користується попитом, влаштуватися на роботи без досвіду виявилося практично неможливо. Вакансії існують лише для мізерного відсотка претендентів з дипломами. Нам би на роботу устроїтися. Ага, а то з телевидения нас поперли, да. Железные дороги сократили, безработные мы в общем. Да, безработные? Это вопрос спорный. Может, вы вообще не относитесь к экономически активному населению? Слышь, мужик, мы активные, можем работать. Хочем работать, но не имеем возможности работать. Это почему? Пьяные, что? Да нет, ну что вы, потому что негде. А, понял, извините. Так. Пошли отсюда, Степка, пошли. Да, у меня такое чувство, что если хоть чуть-чуть поднять уровень безработицы среди чиновников, безработица среди других категорий населения упадет на порядок. Державна політика щодо підтримки безробітних гарантує виплати тим, хто опинився без роботи. У 2001 році мінімальний розмір допомоги становив для застрахованих 45 гривень, для незастрахованих – 37 гривень. На початок 2011-го – відповідно 714 та 510 гривень. Максимум у 2001-му – 349 гривень, у 2011-му – 2306. Офіційне безробіття в Україні – це лише вершина айсберга. Серйозною проблемою залишається так званий прихований ринок праці. По окремих регіонах країни частка прихованого безробіття вже становить близько 40%. За розрахунками фахівців Мінпраці та Національної академії наук України, в найближчі декілька років очікується близько 3 мільйонів незайнятих, а це кожен десятий мешканець країни. Ми озвучуємо факти. Висновки за вами. А постеріорі.